Ну, вже 8 років назад був проєкт під назвою «Великі українці». Він важливий не тому, що я його був одним з учасників творення, а тому, що це був перший і єдиний проєкт, коли було запитано українців в масштабах всієї країни. От хто для вас видатні історичні діячі? Але на початку це було закрите опитування, цього в ефірі не показували. Запитали людей, чи є такі люди, хто не може бути великим українцем. Для чого це робилося? Для того, щоб під час голосування просто відкидати когось, ну, за дужку. Але, в принципі, зрозуміло, перші, хто погані, це сучасні політики, плюс ті кілька історичних фігур, Шухевич, Бандера, Махно, яких демонізувала радянська пропаганда, ну і чомусь Хмельницький, можливо, за Шевченковими словами про нерозумного сина. Оце розташування є таким, от від 1 до 10, є таким, як насправді проголосували люди. Тобто Бандера, Амосов, Шевченко, Тарас, Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Лобановський, Чорновіл, Сковорода, Лисявкритка, Франко. Тобто ці люди, 11-й, що виробили Мазепа, 12-й, Шухевич, 13-й, Стус і так далі. Значить, це так, як було от справді. Різниця, щоб ви розуміли, між Бандерою і Амосовим. Амо, покажіть наступний слайд, дивіться, там цей. От, дивіться. Оці дані є чесні. У Бандери 208 тисяч голосів, у Амосова 125, у, наприклад, Ярослава Мудрого 63 і так далі. А ну, тепер поверніть назад. От, в дужках вказано ті дані, які було оприлюднено в ефірі. Тобто це вже був соціальний інженірінг в останній момент, так би мовити. Коли було вирішено, що князь, який займався євроінтеграцією, віддаючи своїх доньок, так мати, в різні королівські, царські роди, він кращий, ніж терорист, бандит і екстреміст. Є така стаття в «Українській правді», я її написав, називається «Як крав велику українську». Там вся ця кухня, хто забув або просто не знає, прочитайте. Це дуже цікаво просто про те, як дійсно телебачення або взагалі будь-яке медіа може маніпулювати народною думкою. Це так, так само відбувається під час виборів, коли соціологи нібито працюють на якусь гарну мету, фальсифікуючи соціальні якісь настрої і так далі. Ну, там в статті описується, хто це зробив, дякуючи якій мобільному компанії-оператору, дякуючи якому банку, його базі даних, клієнтів, можливо, ви теж були ті, які голосували за Ярослава Мудрого, бо ви випадково були клієнтами цього банку, яким володів член партії регіонів Горбель. От. Робилося це в інтересах Дмитра Табачника. Я приїхав з цими опитуваннями, ну, близько 20 міст. Я вам скажу, я просто з дуже, ну, сотнями людей, хто заповнював, я спілкувався і питав, а чому цей чоловік там є в списках? І люди казали, а Бандера був чесний чоловік, він безсрібник був, він нічого не мав. А оці нинішні, ну там маючи увазі Тимошенко, Ющенко і так далі, вони все мають, вони награбали, їм мало. Тобто люди, голосуючи, не будучи націоналістами, в жодний спосіб. Абсолютно більшість голосів за Бандеру – це не голоси націоналістів. За це я вам відповідаю, це в усіх містах, де я був, звичайні радянські там чи пострадянські люди, які голосували за нього, як, ну, якщо його стільки поливали брудом, ну, напевно, хороша людина. Оці дані зафіксовані компанією JFK. Тобто вони є, ну, гарантовані. А це оголосив Інтер, нікого вже не питаючи. Як воно вийшло менше, ну, це питання до керівництва Інтера. Тобто це, ну, чиста фальсифікація, коли на виборах на столах лежать, беруть і перекладають ці бюлетені на іншу стопку. Звичайно, воно не сходиться. Тому просто от саме так це й було. Це те, щоб зрозуміти, якими є водночас подібними, з другого боку, різними є міста України. Бо Київ Майдан. Так проголосував Київський Майдан. Це ще раз кажу. Я думаю, що це великою мірою ті намети, які стояли, наші редактори кажуть, що там дуже різні люди. Тому от проголосували саме так. Плюсики – це ті люди, які зрештою були в десятці, щоб просто розуміти, яка відповідність до… Але дивіться, в цій десятці нема Бандери взагалі, так? Приміром, який був першим. Нема Амосова взагалі. І це Київ, де Амосов жив, ну, понад півжиття. Так? Це говорить про те, що наскільки цікаво, тобто, ну, Київ, умовно, не проголосував за Амосова, так? Але за Амосова проголосувала вся інша російськомовна, скажімо, частина України, бо вона побачила цікавий, дуже гарний історичний персонаж, якого варто було підтримати. Львів Клюмба. Це там, де стоїть пам'ятник Шевченко, традиційно називається Клюмба. Значить, дивіться. Бандера, Ющенко, Франко, Чорновіл, Шухевич, Мазепа, Грушевський, Юлія Тимошенко, Хмельницький. Скільки? Теж 5 плюсиків, так? Теж 5 плюсиків.
Це Миколаїв. Це взагалі ще нікого не показувалося, тому можете, справді, це ноу-хау для Миколаїв. Значить, я навіть спеціально вказав цифри, скільки, бо там не було цифр, хто скільки мав. Це голосування студентів Миколаївського національного університету, Миколаївського пединституту. Значить, Шевченко, Микола Аркас, Дмитро Кремінь, Богдан Хмельницький, Михайло Грушевський, Леся Українка, брати Кличко, Клички, правильно було, Андрій Шевченко, той, що футболіст, Василь Сухомлинський, Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Іван Мазепа, В'ячеслав Чорновіл, Іван Франко, Юлія Тимошенко. Я зроблю трошки більше, щоб для Миколаїв було більше. Але бачите, в десятці скільки? Тільки три очевидні: Шевченко, Хмельницький і Леся Українка. Тобто Миколаїв насправді є одним з таких, ну, я б сказав, не те, що негативних, але дивних феноменів цього проєкту. Миколаїв – єдине місто в Україні, жоден представник якого не має в сотні. Тобто в сотні великих українців нема жодного миколаївця. А оце, вгадаєте, що це за місто? Донецьк, справді. Ми ж думали, в Донецьку буде якийсь там Стаханов, Артем, ну якісь такі, от, як ми собі уявляли, культові персонажі радянської доби. Нічого подібного. Немає їх. Просто от зникли просто як сніг. От зійшов, немає їх. І це означає, що в принципі при певній політиці, не звичайно силовій, бо силова викликає протидію, а нормальній освітній, кінополітиці, медіаполітиці і так далі, можна, ну не те, щоб розмовляти, просто можна жити в одному просторі. А це хто? Сімферополь. Бачите? Логіку зловив, так. Це Сімферополь. Ну це знаєте чому? В тих містах, де є університет імені когось, от той когось завжди є в десятці. Миколаїв Сухомлинський, який не має ніякого відношення до Миколаєва. Для мене це абсолютно внутрішня ганьба. От пані Береза знає, ми воювали за Аркаса з 90-го року, щоб імені Аркаса був у нас. 89-го. Ну, я вчився з 90-го року в цьому участь брав. От, але Сухомлинський просто так впав, ну, знаємо чому, але інша справа. Тобто, де є в Одесі Мєчніков, Мєчніков в десятці, в Луганську Даль, в Луцьку Леся Українка університет. Звичайно, Леся Українка на три кроки попереду всіх. Тому, відповідно, це говорить так, чий університет, та, того і інтелектуальна влада. Тому от така висока, ну, роль для освіти взагалі в нормальній країні віддається. От Вернадський, так? Людина з далекого минулого, ніхто не знає, що таке та ноосфера. Університети є, значить, дуже поважна людина. Тому, відповідно, треба називати університети іменами наших, вагомих, і їх тягнути вгору, ну і суспільство розвивати. А це так голосувала Ялта Набережна. Це він там гуляв, мушка. Значить, намет стояв біля вже закритого Макдональдса на Набережні. Ну, дивіться, оця частина, вона, в принципі, не дуже відрізняється від загальноукраїнської. От, в принципі, це погодьтесь, правда? І те, що Софія Ротару там є, ну, абсолютно очевидно, землячка і, ну, звісно, видатна людина. Так. А Янукович загальноукраїнському в 19-му, якщо не помиляюсь, загальноукраїнському. Тому в той момент, здається, 19-му. Але, в принципі, він був дуже високо, ну, в загальному, тоді. Тобто частина людей за нього голосувала, як за, ну, свого героя. А от далі, я підозрюю, що коли людей бракувало аргументів там з голови, вони починали роздивлятися по сторонах і читали афіші. Але знаєте, до чого це? До видатної, визначної ролі, умовно, засобів масової інформації, комунікації і так далі.